власне, зараз розглянемо узагальнення теореми Поклінгтона, яке було сформульовано Улі Маурером у 91-му, здається, році. Тобто це вже такий свіжачок більш-менш. Хоча, боже, свіжачок 40 років пішли. Теорема виглядає дуже подібно до теореми Поклінгтона. От, ну так і було задумано. Значить, нехай n дорівнює 2fr плюс 1. Так. Ну так, значить, якщо існує таке число a, що для довільного простого дільника числа f виконується умови теореми Поклінгтона, тобто a в ступені n мінус 1 – це одиниця за модулом n. І найбільше спільний дільник a в ступені n мінус 1 на q мінус 1 і n дорівнює одиниці. От. То довільний простий дільник числа n має форму так. Fr плюс 1. Нічого ж не переплутав. Fr плюс 1. Так. І додатково. Значить, якщо при цьому виявляється, що f більше за корінь з r, значить, або там f непарне, та r строго менше за f, то m просте. От. Ну, ще раз. Може здатись, що ми в четвертий вже раз, здається, переписуємо одну ту саму теорему, трохи змінюючи генетичний алгоритм генерування теорем. Вносимо випадкові зміни малесенькі, дивимося, чи видано справильно чи ні. От, ну так фактично так ці теореми формулювались. Брались базово. Ну, у Прота були теореми, які ну, такі часткові випадки описували. По Клінгтону загальні теореми Прота от єдиний загальний випадок. От. Далі почали теорему Поклінгтона трохи ну, то, знову часткові випадки, щоб ну, то, заганяти. От. Ну от, якось ось так почалось. Просто для цього варіанту теореми Маурер довів, що ймовірність пошуку ось такого, ймовірність знайти ось таке число А, вона буде дуже високою. От. Ну, власне, давайте з. Зараз буде чит-код, я попереджаю. По аналогії з доведенням теореми Поклінгтона та Люка Селфріджа. У нас існує таке число А, в якого порядок за заданим простим модулом P, який є дільником числа M, дорівнює F. Ну і звідси, власне, випливає, що P-1 буде поділятись на F. Звідси випливає, власне, ось це твердження. Чи зрозуміла вам ця аналогія? Фактично, це все те саме, що було. Тільки ну, цю двічку треба проігнорувати. Так? От. Ну, але там от точнісінько всі ті кроки, які були в доведенні теореми Поклінгтона, вони вас приведуть до цього твердження. Так? Там цікаво при наступних кроках. Значить, якщо виконується ця умова, то 2f, звісно, також буде більше за 2 корня з n. І тоді у вас всі прості дільники більше за корінь з n.
Ну, що неможливо, так? У вас завжди буде прослідівник, який менше заходить за. О, якщо F не парне, ну, бачите, у вас P – це також непарне число. Прості дільники, які не двійка, так? От, F непарне, і плюс 1. Ну, якщо R дорівнює 1, то це буде парне число, так? То P буде, ну, щонайменше 2F плюс 1. Тобто P – це число виду FR плюс 1, але R не може дорівнювати 1, тому що тоді число f плюс 1, воно є парним. І тоді це не просте число. Так? Тому p буде щонайменше ось таке. Звідси маємо, що тоді p в квадраті буде більше за 2f плюс 1 в квадраті. Ну, що тривіально, так? 2f. Так? Ну, це ж. Просто це в квадрат піднесено, так? Далі ми знаємо, що в нас ще r менше за f. Тому я можу написати, що тут буде в одній дужці 2r плюс 1, а в іншій дужці 2f плюс 1. Воно ще зменшиться, так? Далі я розкриваю тут дужечки. І бачу, що тут буде 4rf плюс 2r плюс 2f плюс 1. Ну, це явно більше за 2rf плюс 1. Тому що це все додатні числа. І знову маємо, що всі прості дільники більше за корінь за. На? Значить, ще раз. Фактично, чим відрізняється теорема Маурера від теореми Поклінгтона? Тут з'являється двієчка. Так? І наявність цієї двійки дозволяє сформулювати ще ось таку додаткову умову гарантування простоти числа. Так. Оце, ну, це те саме, що й було, фактично. От. Да? От, а тепер що каже нам Маурер далі? Значить, це наступна теорема. Так, як би мені тут зараз? Ням. Теорема наступна Маурера. Так? Значить, якщо n ось таке, якщо при цьому GCD... Так, не все правильно. F і 2R дорівнює 1. Тобто, дивіться, цим ми кажемо, що F обов'язково не парне. Так? Бо 2R точно парне число, і воно взаємно просте з F. От. І R відповідно менше за F. То імовірність знайти А, яке задовольняє ось таке умова, ця імовірність буде більше або дорівнювати, або навіть просто дорівнювати, щось мене вже плющить. Ага. Строго дорівнювати фі від F поділено на F. А я нагадаю, що f, назва алгоритму генерації, це та частина числа, яка розкладена на множники. Тобто ми знаємо на прості множники, і відповідно ми можемо, якщо що, обчислити f від f. От. Так, складно написав, але ще раз. Значить, якщо у вас упаковуються умови теореми Маурера попередньої, то імовірність знайти таке число а буде дорівнювати ось такому виразу. Так? От. Ну, давайте дивитися, що в нас виходить. Нам знадобиться лемма. Значить, яка лемма нам знадобиться? Якщо у вас є просте число p, і є якийсь дільник d числа p-1,
то кількість елементів за модулем P, які мають порядок, який ділиться на D, значимо його як T з номером D, значить, це кількість таких елементів X з нашої зірочки, що порядок X поділяється на число D, він більше або дорівнює фі від D поділено на D і помножено на певну суму. Більше того, тут буде рівність. Якщо числа D і P-1 поділені на D є взаємно пустими. От. Ну, у нас знову лячні теореми створюють, що це багато різних літерок. Щось відбувається. Доведення насправді дуже просте. Якщо у вас є число D, дільник P-1, скільки елементів в порядку D буде у групі за P зірочку? Назвати це прикладом. Фі від D. Тобто у вас існує фі від D елементів в порядку D. А TD – це кількість елементів в порядку D, 2D, 3D, 4D і так далі, так? Значить, звідси маємо, що число TD – це буде сума по усіх дільниках числа P-1 на D, нехай це дільники K, кількості елементів в порядку KD. Тобто це буде фі від KD. А далі ми згадуємо, що ну, функція фі мультиплікативна. Так? Якщо k і d взаємно прості, то можна просто записати це як добуток. А якщо не взаємно прості, то буде ось так. Тут буде фі від k. На фі від D. От. Ну і тепер фі від D можна винести за суму. Так. Так, і тут буде що? Сума фі від K по всіх дільниках якогось числа. Знов таки таку теорему із прикладочки ви повинні пам'ятати. Якщо ви додаєте функції Ойлера від усіх дільників даного числа, що ви одержуєте? Дане число. Тому що це кількість елементів порядку 1, порядку 2, порядку перший дільник, другий дільник, перший дільник у квадраті і так далі. Ну, власне, це будуть усі елементи. Відповідно, ви одержите, що тут буде фі від D. Так? А тут буде, ну, власне, те число, по дільниках якого ви бігаєте. Ну, і бачите, ми точнісінько одержали той вираз, який тут є. От, рівність. Рівність виконується ще раз тоді, коли ми тут на кожному кроці будемо використовувати умову мультиплікативності. А вона використовується лише тоді, коли k і d завжди взаємно прості. Але оскільки k – це усі можливі дільники p-1 на d, то довільник k буде взаємно простим з d лише тоді, коли взагалі в числі p-1 на d не буде спільних з d дільників. Так? Тобто рівність. Коли оце довільник k, який дільником p-1 на d, k і d взаємно прості. Ну і відповідно, можна замість k просто написати p-1 на d, бо це будуть усі можливі дільники, які там є.
Да? Так. Ну, мені зараз просто це треба буде витерти, тому переписуйте. Поки є. Власне, ви вже повинні бачити, як вам буде доводитись. Я от спеціально цей рядочок не витер, щоб він залишався, так? Так, я написав равно, так? Не видів ні я. Виправте, будь ласка, в доведенні теореми Маурера. Ну, звісно, що воно поділяється. От. Власне, з цього ми звернули цю транзитивність. От. Так от, власне, доведення теореми Маурера. Всі А, які нам підходять, це такі А, яких порядки будуть дільниками числа F. Так? ДП, певний простий дільник нашого дня. От. Відповідно, якщо n просте, так? І єдиний простий, так. Записали? Так. Бо я розумію, що треба писати. Отже, доведення теорема Маурера. Друге. Значить, якщо n просте, то маємо, що кожне наше А, от яке підходить, блін, треба було якусь множину ввести, типа. Назвемо ці А гарними, так? От, значить, для них їх порядок буде ділитись на F. От. А за лемою ми знаємо, скільки в нас взагалі, ну, тобто, яка ймовірність, так? Значить, ймовірність знайти буде більше або дорівнює, значить, що? Фі від порядку поділене на порядок і помножене на певну суду. Ну, на певну суду. Ой, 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 боже, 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 боже. Ви спите по ночам, не повторяйте ошибок сенсея. Це ж неймовірність, це ж кількість. А ймовірність – це кількість поділити на загальну кількість, так? От. Відповідно, ось це n-1 скорочується, залишається ось те, що там є, так? От. А тепер далі я кажу, що якщо розглянути f і n-1 поділене на f, ну, n-1 – це в нас буде 2fr. Ділите на f, одержуєте 2r. А f і 2r, за умовою теореми, взаємно прості. Тому тут не нерівність буде, а рівність, насправді. Ось. От. Мем? Ви тепер дивіться, якщо f просте, яка ймовірність, що ви знайдете правильне a? Якщо f просте, то ймовірність знайти правильне a буде 1 на 1 мінус f. Для великого f це майже одиниця. Тобто ви дуже швидко будете знаходити правильне a. От, якщо, скажімо, f дорівнює там якесь q1 в степені альфа 1, q2 в степені альфа 2, там qt в степені альфа t, ну все одно можна побудувати, ну, брати формулу для функції Ойлера, так? От, і бачите, що p0 буде більше або дорівнювати 1,
мінус 1 на q1, мінус 1 на q2, мінус 1 на q3, мінус 1 на qt. О. Тобто підганяєте, щоб ваші прості числа q були достатньо великими, і тоді ймовірність знайти правильне а, вона зростає дуже швидко. От. Звідкіля це взялося? Впевнений. Просто напруження, як формула. Ну, у вас друга формула для функції Ойлера, да, це буде f, а там 1 мінус 1 на q помножити на 1 мінус на q, 1 мінус 1 на q. Потім розкриваєте дужечки. І викидаємо усі додатки, окрім перших. Так? От. Там ще треба довести, що вона саме буде нижньою оцінкою, але... Так, значить, дивіться. Ну, відповідно, метод Маурера. Знов-таки, дуже схоже на метод Поклінгтона, як генерувати прості числа. Але Маурер, хитрий жук, в 91-му році вже знали про тест Міллера-Рабіна. От, а в 14-му році ще не знали, бо тест Міллера-Рабіна — це 80-й рік. Дивіться, що пропонує Маурер. Значить, перше, генеруємо якісь прості числа, можливо, навіть методом Маурера. Так? Маленькі прості числа можна знайти брутфорсом. Нехай у вас Q1, Q2, Q3 прості числа, які ви вже нагенерували. От, обираємо якісь показники. Так. Значить, альфа 1, там альфа t випадкові. F це буде Q1 в степені альфа 1, Qt в степені альфа t. Так. Далі обираємо R, знов таки, випадкове. Але так, щоб ось ця умова виконувалась, так? Ну, вона, по-перше, каже, що серед цих чисел двійки бути не може, бо F повинен бути небажаним. От. А так цю двійку можна взагалі виконати. От. Ну і ще r повинно бути меншим за r. От, одержуємо число n. Рф плюс 1. Перевіряємо це число n тестом Міллера-Рабіна на простоту. Чому тест Міллера-Рабіна? Тому що якщо n складене, то тест вам швидко скаже, що воно складене, так? А якщо просте, ну тест скаже, що воно, можливо, просте, з якоюсь там малою ймовірністю похибки. Але ви вже будете майже переконані, що воно просте. А якщо воно просте, що шукаємо таке А, яке буде гарантувати нам простоту. От. І якщо ми на цьому кроці переконалися, що у вас n з великою ймовірністю просте, то таке a буде знайдено швидко. Ймовірність буде, ну, власне, фі від f поділено на f, що ви таке a знайдете. А якщо тест Міллера-Рабіна помилився, то ви там на третьому кроці пошукаєте це a, пошукаєте, не знайдете і скажете ага. І повертаємось на перші кроки, обираємо нові альфа і нове r.
Іноді навіть нові альфа не обирають, тут якісь фіксують значення, а R починають туди-сюди міняти. От. От, власне, так. Знов-таки, це не єдиний метод генерування гарантованих простих чисел. Є дуже багато всіляких модифікацій теореми Поклінтона і пов'язаних з цим методів генерування. Методи самі по собі – це фактично пошук з повернення. Тобто ви на кожному кроці намагаєтесь зробити гарно. Якщо вийшло гарно, переходите на наступний крок. Якщо не вийшло, ну треба щось змінити в налаштуваннях і спробувати ще раз. Як це? Взагалі не під кришечку, а там спробуй ще. От. От. Ну, єдине, що останнє з цієї теми треба записати, як потім довести, що згенероване число є простим. Значить, є спеціальні конструкції, власне, вони очевидні. Значить, сертифікати прав, так? Там був прот, а тут прат-т. Це різні люди, між ними 100 років. От. Значить, щоб довести, що згенероване, скажімо, методом Маурера число є простим, нам треба що? Значить, Q1, ну, то есть Q1 альфа 1, так? Q2 альфа 2. Значить, Qt альфа t. Тобто розклад числа f на прості множники, так? І ось наше число a, яке доводить, що все добре, так? От. Тобто цих відомостей вам достатньо, щоб перевірити умови теореми Маурера і сказати, що дійсно вони виконуються відповідно, число m побудоване є простим. Якщо самі по собі числа q1, q2, qt також були породжені методом Маурера, скажімо, так? То ставимо кому і виписуємо тут Q1-1, Q1-2, так, там R1, A1, значить Q2-1, Q2-2, R2-A2. Тобто для кожного простого числа також виписувати окремий сертифікат, який доводить, що воно є просте. І так, доки оці числа Q, які вам необхідні, не стануть достатньо маленькими, щоб їх простота була очевидна. Так? Потім ви це все зберігаєте, так, і якщо від вас будуть вимагати довести, що згенероване вам число є простим, ну, от ви це викидуєте. І послідовно, крок за кроком, перевіряється умови всіх теорем, які тут використовуються. Да? От. Зробимо ще паузу.